Друзі, всім привіт, всім-всім глядачам, читачам, фоловерам, хейтерам, тролям, шмолям та іншим всім. Так, подивимося, коли ви включитесь. Так, вже начебто включилися. Вітаю вас з штату, реднековського штату Арканзас, батьківщини президента Клінтона. Відомого, да? Лібералу, який сказав, що в мене з цією жінкою сексу не було. І яким чином йому вдалося не попасти під імпічмент, хоча процедуру було почато, ну це дивуюся по сьогодні. Так, сьогодні тема нашої розмови – хохлологіка. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти не про конгреси, хоча можна і конгрес зачепити, не про засоби боротьби, а сьогодні ми будемо, я хочу вам представити ще одну дуже унікальну для українського суспільства таку річ, яку я назвав, не знаю, може скоро вже книжку треба якусь почати писати, бо я вже дав першу дефініцію зеленого сала. Хто з вас пам'ятає мої лекції з псевдологіки? Всім привіт! Зелене сало – це коли ми щось з вами обговорюємо, а хтось приходить і робить такий вкид, який змушує нас відволіктись. Це такий засіб є, да, щоб увести розмову кудись в сторону, і щоб розмова конструктивно не закінчилася. І це є дуже у світі прийом, який використовують, і він називається Red Herring, тобто червоний херінг. Хоча всі знають, ну хто на Заході, що херінг – це риба, яка сріблястого кольору. Тобто, якщо херінг хтось принесе червоний, то, звісно, всі на нього звернуть увагу. Також, ну, щоб це було більш зрозуміліше, я це назвав зеленим салом. Тобто, уявляєте, ми сидимо, розмовляємо на якусь серйозну тему, і тут приходить наш знайомий, і шматок такого яскраво зеленого, такого, як оці якісь флуоресцентні, да, ці фломастери, такого сала кидає на стіл. Звісно, що розмова закінчиться, всі забудуть, про що вони розмовляли. Якщо він ще почне його нарізувати та жувати, то ясно, що всі будуть в шоці і всі забудуть, про що вони навіть розмовляли. Оце є одним з прикладів, одним з прикладів псевдологіки. І я звертав вашу увагу, і я помічаю, що я все частіше і частіше про це кажу. Тому я думаю, що настав час нам зробити нову дефініцію псевдологіки, яку, до речі, я в будь-яких матеріалах коледжів або того курсу, який я в свій час вивчав, ніколи його не бачив. Лише деякі різновидності схожі на це, але це дуже-дуже притаманно саме українському суспільству. Так, мене звуть не Тимурик, мене звуть Рустам. Ну, таке діло. Я не ображаюся, що хтось переплутав. Дуже важко таке ім'я вивчити, я розумію. От. І давайте зараз я вам анатомію цієї псевдологіки зараз вам просто так доведу. І вам завжди буде вона зрозуміла. І ви завжди, назавжди навчитеся її розпізнавати. І цим боліє, хворіє, страдає, я не знаю, ну 80% цього суспільства українського, сучасного. Я клянусь вам, включаючи діаспору. Як це відбувається? Анатомію вам розказую. Перша частина іде якийсь факт. Завжди на початку речення. Завжди. Перше, що людина робить для того, щоб розмова пішла в діловому, да, руслі і щоб якось, ну, на одній мові розмовляти і одразу набрати авторитет, людина каже факт. Щось таке, що всім відомо, що всім зрозуміло. Після цього, це перша частина речення, зверніть увагу, завжди йде з запятою, завжди. Людина каже цю першу частину речення, після цього вона вставляє слово «але». Чисто українська тема. Клянусь вам. Більше ніхто до неї не має ніякого відношення. Потім він каже слово «але». І
Друга частина речення можете заплющеними очами навіть не читати. Ви вже знаєте, там іде псевдологіка. Там іде подвійні стандарти. Там ідуть маячня. Там іде маячня. Тобто він спочатку каже те, що є, має місто, да? Насправді відбувається. Потім він каже, але ця людина, і пішла маячня. І ця маячня може бути поясненням, чому ми нічого не можемо зробити, або чому треба зробити саме так, або ще щось. Тобто, кому це не зрозуміло, зверніть увагу. Зверніть увагу на багатьох, наприклад, порохоботів. Це дуже класний така жабка, яку можна, ну, препарувати і на лабораторному столі от дивитися на цю псевдологіку, бо, ну, це просто там, ну, квінтесенція цього всього відбувається, розумієте? Будь-якого порохобота ви побачите, що він каже спочатку якийсь факт, потім вставляє слово «але», і потім пішла маячня, виправдовування, да, або заклик до дії. І от в мене є в друзях, давайте на прикладі, да, щоб не бути голословними, в мене є в друзях Роман Реведжук. Коли я натискаю Роман Реведжук, я бачу, він у мене френдс, він за мною там, ну, читає, слухає, що я кажу. Я дуже прошу цю людину не ображатися, а я не маю ніякого, ну, чесно кажучи, 5 хвилин, 10 хвилин назад я навіть не знав про ваше існування. Мені просто хтось там щось десь лайкнув, чи десь щось вискочило, і я побачив ваш пост в Фейсбуці, і я хочу на прикладі вашого посту розглядати цю псевдологіку. Ви можете зі мною не погоджуватися, я можу бути неправий, моя думка не є істиною в останньої станції, я також не є рукою Кремля, я не є агентом Москви, ну що ще, Мосад мені не платить, Держдепартамент мені не платить, ніхто не платить, я змушений працювати фізично, заробляти собі на життя. От. І я, давайте спочатку подивимося на Романа. Роман у нас редактор-журналіст, голова правління «Перша українська незалежна медіаплатформа», незалежна, звертаю вашу увагу, автор блога на Реведжук, колишній журналіст телеканалу АТР, не знаю, що це означає, колишній редактор «Київ Пепер», тобто київський перець якийсь, помічник, колишній помічник народного депутата на Верховній Раді навіть, да? Колишній журналіст 112-го UA, тобто 112-го каналу. І в нього навіть є дуже серйозна, як я бачу, ну, магістратура, це master degree, це дуже серйозно, це, ну, 6-7 років треба на Заході вчитися, щоб master degree отримати. І він отримав master degree в Інститут економіки та управління у нафтогазовому комплексі Іфнтунг, ну, така абревіатура. А вчився також в Івано-Франковському національному технічному університеті нафти і газу. Тобто у нас пан Роман повинен бути серйозним спеціалістом з там нафтогазодобування і все таке інше, да? Ну, так, пробіжали, пробігли, да? Тепер повертаємося до того посту, який я звернув увагу. І в мене тут залишилося 10% батарейки на планшеті, але я думаю, нам вистачить. Роман Реведжук написав такий пост, де він, ну, давайте я вам покажу, щоб я не був Monday, тобто в понеділок, де він каже, для тих, хто мене підтримує і довіряє, я підтримую свого президента. Дивіться, на цьому покажу. Бачите? Вам... Ой, не знаю. Я що, в зеркальному це все відображені запустив? Ну-ка, давайте. Да, точно. Секундочку. Може, ще можна щось зробити. Так. Вибачаюсь. Так, це ми обираємо. Так, ну-ка. Так, тут читається. О, читається правильно. Вибачаюсь. Бачите, технічно це. Бачите? Так. Роман Реведжук. Для тих, хто мене підтримує і довіряє. Я підтримую свого президента. От. Пан Роман у нас має master degree з нафтогазової, там, що там вони добувають. І... чомусь він вирішив, що це треба крикнути. Бо ви знаєте, капс, коли пишуть в мережі, да? Або в чаті, коли пишуть великими буквами, це люди кричать. Добре, він оголошує нам усім, що він підтримує свого президента, на що він має абсолютно повне право, правильно? І
як я бачу, воно в вигляді якоїсь, начебто, такої відкритка, не відкритка, я не розумію, бо бачите, там підпис, як тут вам, о, журналіст, бачите, замість підпису там яка строчечка, журналіст Роман Реведжук. Ну, давайте тепер ми почитаємо, що пан Роман, на що він має абсолютно повне право, господі, ну хочеш там, ну хоч цілуйся, ну, слухайте, кожного є свої преференції, комусь дуже подобається пан Порошенко, наприклад, я розумію, це справа особиста. Так от, тема розмови сьогоднішньої не пан Порошенко і навіть не пан Реведжук, да? Тема сьогоднішньої розмови – хохлологіка. Що таке хохлологіка? Хохлологіка – це коли Україна народила свого сина або доньку, і в них є можливість в себе взяти і використовувати, і цінити той свободний дух, той дух народної демократії, традиційної. Це не мої слова, це слова спеціалістів Центрального розвідувального управління. Коли вони вивчали матеріали політичної діяльності УПА та ОУН, вони сказали, ОУН те, що зробили в 1943 році, вони в традиціях українського демократії народної, яка в них ще з Запорізької Січі йде. Цим відрізняються українці від інших етнічних груп на території колишнього Радянського Союзу. Тоді це ще був просто Радянський Союз. Це не мої слова, це слова американських досить висококваліфікованих спеціалістів розвідки, да, і аналізу. От. І коли цій людині ця земля, це суспільство все це дає, а людина обирає все одно рабську ментальність, людина обирає цілувати в сраку своїх гнобителів, людина обирає цілувати в сраку якісь інші етноси, які приходять і встановлюють свої правила на українській землі, то цих людей, ну, я особисто називаю носіями хохлологіки або хохломентальності. І для мене це є підвид псевдологіки. Тобто вони здоровий глузд заміняють оцією своєю хохлологікою. Хохлологіка – це як вірус, але їм неможливо одразу заразитися, якби, да? Коли українець потрапляє в середовище хохлологіки, він, ну, має спротив, природній імунітет, і він одразу всім не, якби не може захворіти, а от деякий час, якщо проходить, да, такий час, досить тривалий час, і це повторюється, і повторюється, йому це внушає, що саме так, от така точка зору, така точка повинна бути координат, нульова, да, то людина може захворіти цією хворобою. І от щоб давайте прочитаємо перше речення пана Романа. Нагадую тим, хто тільки підключився, ми зараз розмовляємо про одну із різновидностей псевдологіки, яка дуже притаманна саме українському суспільству. Її дуже легко впізнати. Людина, яка щось каже як аргумент або як стейтмент, тобто заяву якусь, да, вона на початку речення каже якийсь відомий всім факт, з яким, ну, абсолютно не можна просто сперечатися, бо це, ну, настільки obvious, по-англійськи, по-вашому, ну, настільки наявно, що це не можна, ну, ти просто будеш виглядати ідіотом, якщо ти скажеш, що це не так. Ну, наприклад, трава зелена, ти ж не можеш сказати, ну, влітку, що вона не зелена, а вона якась там оранжева, да, там помаранчева чи ще якась. Ти будеш виглядати ідіотом, да? Так от вони кажуть першу частину речення, якийсь відомий факт, вони його визнають, потім ставлять слово але, кома, і пішла маячня. Псевдологіка, подвійні стандарти, все, що завгодно. Коротше, цей гандон на трьохлітрову банку вони вдягають і вважають, що це нормально. Читаємо. Перше речення. Пан Роман Реведчук підтримує свого президента, має повне право. Що він пише в першому реченні? Можливо, сьогодні в Україні не найкращий президент, який би міг бути, і я впевнений, ще буде. Але, і тут почалось, так? Да? Очевидно, що він найкращий за всіх тих, які були разом взятих. Пан Роман, а як ви їх там, ну, міряєте? Чому ви їх там міряли? Чим він найкраще
будь-якого іншого президента, або вже не кажучи про те, що усіх разом взятих. Може ви за даними економічного зросту країни міряєте їх? За яким чином? Чи може за наявністю того, що, я не знаю, покращення там умов життя населення, чи соціальний рівень, чи оця де цей кошик, да, кошик, мінімальний кошик, да, там при ньому прийнятий, да, що прожити можна. От як ви його міряли, я не можу зрозуміти. Ну, коли ви, це дуже серйозна заява. Це дуже серйозна заява. Коли ви таку заяву робите, ну треба, ну мені, в мене не master degree, в мене лише bachelor degree. Я нижче вас за розвитком там і рівнем освіти, явно. Але коли ви робите таку заяву, ну я, як людина, ну трошки там в мене начебто інтелект є, мені треба зрозуміти, за якою категорію ви оцінили цю людину, цього політика або цього президента, що він краще не просто будь-якого іншого, а усіх їх разом взяти. Я оцього не розумію. Як людина з master degree освітою може таке казати. Ну добре. Далі ви пишете. Я не голосував за нього у 2014 році. Тобто це повинно дати ще більш пошани вам, що ви такий був провідець, що ви не голосували за нього у 2014 році. Тобто це, тобто ви вагу своїм словам хочете цим додати. Ви знаєте, да, що це маніпулятивна така, де у вас тут трошки іде технологія, ну таке діло. Але тверда позиція, дії та вчинки президента переконали мене в його відданості Україні. Я з вами абсолютно погоджуюсь відносно твердої позиції Петра Порошенка. Абсолютно. Бо так твердо сказати в інтерв'ю, як він сказав, п'ятий не продам і не обіцяв, може сказати лише людина з твердою позицією. Лише з твердою позицією. Та людина м'якотіла, безхребетна, такого сказати не може. Я з вами абсолютно погоджуюсь. На наступні вибори я піду і голосуватиму за Порошенка. Знову ви кричите, та ми розуміємо, Порошенко можна просто з великої букви написати, ми зрозуміємо, кричати не треба. Тому що хочу, аби країна рухалася стабільним напрямком до перемоги. До перемоги, мені подобається, як ви це висловлюєте, до перемоги. Але ви не кажете, до перемоги чого? Мені це нагадує статтю Конституції України, де написано, що депутат і президент, кожній їхній присягі, яку вони отримують, тобто, ну, проносять, як це сказати, кажуть, да, там, клянуться. Вони кажуть, що вони будуть за те, щоб там піднімати добробут. Ну, а далі українського народу, ну, мені здається, що українського народу, вони вже там, ми будемо піднімати добробут, знаєте, щоб не було чутно. А чий добробут? А хто його знає чий, да? Ми в кінці знаємо чий, да? В кінці ми бачимо, що їхній, власний, да? І от ви кажете, аби країна рухала стабільним напрямком до перемоги. До перемоги чого? Олігархату над власним народом? Я з вами абсолютно погоджуюсь, пане Романе, моя пошана. Чітко ви визначились, до якої перемоги, саме так. Бо якщо ви маєте на увазі до перемоги над збройною агресією Російської Федерації, то, ну, тут якось воно не виглядає для мене, якби я не бачу ніяких, я бачу лише втрату території за втратою території, ніякої території назад щось не получається, і люди гинуть, молоді люди, найкращі представники українського генофонду кожного дня. Ну кожного тижня, ладно, хай буде кожного тижня. Якщо для вас це перемога, то, ну я не знаю, ми в різних точно університетах навчили, ну, бо, ну я це перемогою не вважаю. Я підтримую президента, бо свідомий громадянин, котрий має відповідальність перед країною. О, пане Романе, ви що? Та ні, ну так не можна. Ні, це маніпуляція. Ви що, не знали? Ні, вас не навчили. Ви скільки років вчилися, щоб мастер дегрі отримати? У вас, ну, філософія була там, critical thinking, да? Logical thinking, щось таке були? Курси такі були у вас там, ну, елементарщина була? Бо коли ви робите таку заяву, то дивіться, давайте я ще раз прочитаю, щоб ви зрозуміли. Бо так не робиться. Так, ну, Геббельс так робив, там, Сталін, так, там, хто там був, Ерінберг, в нього Ілля був, да, там ще якісь були, да. От вони так казали, я підтримую фюрера, тому що я свідомий партайгеносе, котрий має відповідальність перед Рейхом, Зіг Хайль! Ой, я не так сказав.
вибачаюсь, повертаємося. Я підтримую президента, бо свідомий громадянин, котрий має відповідальність перед країною. Тобто, якщо я або хтось інший з громадян України не підтримує президента, то ми безвідповідальні громадяни і в нас немає відповідальності перед країною. Ну, ви зараз тільки що це написали. Це ви журналістом себе вважаєте, да? Ви ж підписалися журналіст. Це журналіст собі таке дозволяє казати? Це журналіст, який повинен бути освіченою особою, бути в курсі усіх подій. Да, є політика редакції, газети, журналу або медіа-аутлет, на котрого цей журналіст працює. Але журналіст прекрасно повинен знатися в будь-якої маніпулятивної техніці. І тут ви, журналіст, з рівнем освіти, master degree, використовуєте маніпулятивну техніку, то ви не сучасний журналіст, це як мінімум. І що таке клятва Гіппократа для лікарів, а для вас, журналістів, журналістська етика, вам, вашій нафторозливній цій академіях і інститутах, і університетах, явно не навчили. Я думаю, що ви аматор, пан Роман, і до журналіста ви трошки не дотягуєте, хоча рівень освіти у вас досить високий. І це мені, коли у вас такий високий рівень освіти, мені це навпаки такі думки, знаєте, що ви навмисно це робите, ви... З таким рівнем освіти не можете ж бути дурнім, правильно? Ну, ви ж не купляли ж диплом, скажіть мені чесно, правильно? А, ви ж не заносили там, щоб зачітку поставили, да? Зачіт. А, тобто, якщо у вас такий рівень освіти і ви це робите, то ви, ну я як аналітик одразу вам кажу, що ви це робите свідомо. Ви свідомо маніпулюєте людьми. Негарно. Для журналіста негарно, негарно, негарно. І з гордістю сьогодні можу сказати, вперше за час своєї незалежності у нас справжній президент України. Угу. Ну, незалежності ще немає. Якщо пан Роман живе в незалежній державі, то держава, яка боїться вислати дипломатів країни-агресора, ну, державні посадовці, котрі кажуть на кожному міжнародному форумі, що це держава-агресор, і при цьому навіть не висилають жодного дипломата, а висилають вже під шумок, коли там когось отруїли, там в якійсь Великобританії, да, і Сполучені Штати сказали, так, ми будемо всі компанією всією нашою, якби шайка-лейка буде всіх їх висилати, і тут же раптом незалежна держава спам'ятала про те, що вона незалежна. Але в цій незалежній державі чомусь в неї роблять військову агресію, в неї анексують територію, і в цій державі посольство країни, яка це зробила, таку кривду, продовжує працювати в штатному режимі, і взагалі йде торгівля, і навіть обмін всякими там товарами, запчастинами, да, і всім іншим. Країна, яка президент котрої заявляє, що ми вже в 17-му році, це в виступі вашого улюбленого Петра Порошенка, можете це побачити, коли він заявив, що ми вже 2 роки незалежні від російського газу, а потім проходить, навіть року не пройшло, він просить всіх прикрутити краники, тому що Росія робить там провокації якийсь газом, да, від котрого ми начебто незалежні, але краник треба прикрутити. Розумієте, то... Ну, якщо це у вас, пан Роман, такі стандарти до президентів, то ви маєте президентів, яких ви заслуговуєте. І там немає значення, ви за них голосували, не голосували і все таке інше. І я вам, пан Роман, хочу подякувати від щирого серця за те, що ви є хрестоматійним прикладом псевдологіки, який я зміг використовувати для того, щоб навчати моїх глядачів тому, що є псевдологіка. Повторюю і запам'ятовуйте, будь ласка. Псевдологіка, хохлологіка. Трава зелена, але в нас не так, як у всіх людей. Бо ми такі, бо в нас свій такий от особливий і взагалі це самий класний президент. Зрозуміло, да? Дякую за увагу і до нових зустрічей, друзі. Да, і майже не забув. Перший національний український конгрес. Хто ще там думає і шифрує з громадських об'єднань політичних партій та організацій, особливо тих партій і організацій, які на наступних виборах в Верховну Раду, ну навряд чи пройдуть 5% бар'єр,
Я вам дуже сильно рекомендую. Чому? Тому що на першому національному українському конгресі, який буде відбуватися за кордоном в Європі, да, у вас є можливість привести свого представника, привести свого кандидата від вашої організації, і ця людина, в неї є досить великі шанси. Якщо там буде 20 їх, подумайте, якщо в них буде 20 кандидатів, і вони через раунди виборів, через раунди спілкування, да, цих діалогів, цих баталій, да, і всього цього, з 20 ми оберемо одного, ви знаєте, ну, я як людина, що грала в покер для того, щоб платити за своє життя півтора року. Я вам одразу, дуже швидко з математикою, у мене дуже добре. Ця людина має 5% стати єдиним народним кандидатом в президенти і потрапити в бюлетені. Чому? Тому що після того, як ми оберемо цього кандидата, ми всі навколо нього згуртовуємося і всі збираємо гроші. Нам треба 20 тисяч людей, щоб дало по 100 гривень. І ці ми зберемо, якщо я не помиляюсь, 2 мільйони гривень застави. Ці гроші потім повернуться людям. І ця людина потрапить в бюлетні. І ця людина піде, ну це не жарт, ця людина піде на вибори президента України. І навколо цієї людини ми всі будемо гуртуватися, да, робити цілу кампанію предвиборчу, відправляти агітаторів по районним центрам та селам, по всій країні, по містам, звідусіль, для того, щоб пробити це магнице, це кільце, яке навколо шиї народу, цього ошейника вдягли олігархи, постійно маніпулюючи своїми кандидатами і через свої засоби масової інформації, які їм належать на 80-90%, постійно граючи в гру «Bad Cop, Good Cop». Це так поліція американська робить, да? Якої вже з фільмів ви навчилися. Да? Поганий поліцейський, гарний поліцейський. Давайте я перекладу для тих, хто в танці народився. Ну, хто народився, така шапочка з сосисочками такими чорними, я вам перекладаю. Це коли поганий політик, гарний політик, а всі ці політики все одно ляльки олігархів. Або частина олігархату. Або мають якесь відношення до олігархату, або виконують їх вказівки. Розуміло, так? Да? Патріотичний політик, лідер так званий, да? І такий, що не дуже патріотичний. Да? Але і той, ну, з олігархами, ну, цьом-цьом, ням-ням, і всі ці діла. Давайте це розірвемо, це кільце, і ведемо людину, яка дійсно нова, дійсно нічого немає. Немає п'ятого каналу, немає Рошену, немає якогось газового минулого, немає ніякого минулого пов'язаного з якимись вишками, там на шелфі цього моря, да, чорного, чи щось таке. Давайте спробуємо це зробити. Будь ласка, подумайте про це. Ваші шанси зараз маленькі. Ваші шанси, лише ваша маленька організація. Навіть якщо про неї дуже відома назва і все, ну підтримка у вас дуже маленька. Ми можемо сконсолідуватися. Ми можемо, якщо ваш кандидат продемонструє на Конгресі розум, продемонструє на Конгресі чітке розуміння задач, які перед ним стоять, якщо цей кандидат продемонструє чітке розуміння своєї відповідальності перед тими людьми, які навколо нього згуртуються, в цієї людини є неабиякий шанс перемогти. Для початку перемогти на Конгресі і стати єдиним кандидатом. Це перший крок. Другий крок – потрапити в бюлетень, коли ми зберемо гроші, бо вашої організації грошей може не вистачити. А якщо ви підете до олігархів за грошами, якщо ви підете до тих, в кого є гроші, то вибачайте, то ви вже не патріотична організація, ви вже не націоналістична організація, ви вже лялька, і у вас є ляльководи. Я думаю, логіка ця, ну, ви багато розумієте, да, що з логічним мисленням в мене підготовка якби адекватна, да? О, і якщо ви становитеся лялькою, то у вас будуть ляльководи, і тоді, ну, вибачте, тоді ваш кандидат в президенти, він якби не так цікавий становиться для народу, да? А ми маємо змогу саме демократичним засобом, саме прозорим і чесним засобом знайти кандидата єдиного. І у вас є дуже-дуже великі шанси. Тому, будь ласка, я звертаюсь до вашого здорового глузду. Перестаньте шифруватися. Ми всіх запрошуємо. Всіх, хто ніколи і ні за яких обставин не співчував сепаратистам, агресорам російським та корупціонерам. І таких організацій дуже багато.
І десь, може, вам прийшлося зігнутися, підігнутися. Я все це розумію. Вам треба було врятувати, може, організацію. Ми все це розуміємо. Але зараз є шанс. Скористайтесь ним, будь ласка. Щоб не було цього, що, ну так, немає лідера, але... І пішло бла-бла-бла, маячня, і пішла хохло-логіка. Я звертаюсь до українців. І в кого є вірус хохло-логіки, будь ласка, позбавляйтесь цього рабського вірусу, позбавляйтесь цих всіх зашорених всіх діл. Ви вільні люди. Ви вирішуєте, якою буде ваша доля. Давайте вирішимо її. Дякую за увагу.